Слава вам! Моє ім'я Слава Варда, я майстер спорту України з легкої атлетики, телевізійний та радіоведучий. Спеціально для YouTube-каналу «Інтерспорт Україна» ділюся з вами своїм досвідом вже в аматорському спорті, котрим залюбки займаюся. Сподіваюся, опліч з вами. До слова, у мережі магазинів «Інтерспорт Україна» ми можемо займатися спортом без обмежень. Тут для цього є все. Ця коротесенька зафільмовочка буде про розтяжку. Отак от ми назвемо наш епізод. До того, будь ласочка, підпишіться на YouTube-канал «Інтерспорт Україна». Тут повінця всього цікавого. Вдарте в дзвін, і він забринить у саме потрібну мить тоді, коли з'явиться наступне відео на каналі. Розтяжка, заминка і міксовані елементи. Ось це я і використовую наприкінці кожного тренування. Ну, в ідеалі кожного потрібно дати собі 5-7 хвилин для того, аби трошечки заспокоїтися після основної роботи. Знаєте, у нас була така коротесенька серія зафільмовок. Та спочатку ми розминалися за допомогою фасціальних ролів. Потім ми робили комплекс вправ. Це десь тут може бути, я не знаю, десь тут це відео. Комплекс вправ, там де були відтискання, там де були вправи прості дуже на прес, там де були присіди. І опісля всього того хочеться трошечки все це отак от запакувати, усвідомити і красиво йти далі. Чи до паку робочий день, чи відпочивати. Насправді, ось цей коротесенький комплекс можна використовувати, ба навіть як і розминку. Але я роблю це і заминкою також, себто фіналом. Заминку, яку можна використовувати абсолютно спокійно, як і розминку, я розпочинаю із колоподібних рухів головою в один і в інший бік. Приблизно по 8. По 8 повторень. Після цього я роблю рухи головою, повертаючись не на всебіч, а тільки вправо і вліво. Потім донизу і доверху. Таким чином, протонізувавши шию і шийний відділ хребта. Потім я, в принципі, можу залишатися у тому самому положенні, а можу спокійно, довільно стати і зробити колоподібні рухи плечима назустріч. От зараз, бачите, назустріч вам. І от таким чином від вас 8, 9, 11, 7 повторень. Ну і далі розтягуємо бокові поверхні, причому це можна робити, допомагаючи собі руками. Можна руками особливо не допомагати, можна тягнути ось прикладом, якщо вправо нахилятися, праву ручку туди до литки. Так само робити з лівою і відчувати розтягнення бокове. Десь теж 8-11, я не роблю менше 7 повторень, і причому роблю це отаким от м'яким пружинним чином. Далі ми трошечки дамо тонусу колінням, отакі от колоподібні оберти по 7, 8, 9, 11 разів на все біч. Потім ми, легкоатлети дуже сильно люблять ось цю вправу. Вони готові, певно, отак от крутити, як циган сонцем, знаєте, до сходу чи до заходу від того самого сонця. От одну та іншу кінцівку, та головне ступневий суглоб
таким чином трошечки ми все це і розім'яли, а якщо вже після тренування, то трошечки заспокоїли і зробимо кілька наклонів, нахилів, даруйте мені, зробимо таким чином. Дивіться, у переважної більшості людей, які аматори, які не присвятили там життя і не є професійними спортсменами, це можна робити з зігненими колінами, бо так буде простіше. Да? Ми просто нагибаємося, нагинаємося і сподіваємося таким чином, ось цим пружинним та таким акцентом трошечки розтягувати задню поверхню стегон, причому намагаючись, бачите, поперек тримати рівнесенько. От робимо настільки, це може виглядати отак, ба навіть, та? Бо якщо ви зробите виструнченими та задню поверхню стегон і будете намагатися зробити нахил при цьому не маючи хисту, та? Ви просто розірветеся і нічого путнього з того не вийде. Через те спокійно, абсолютно адекватно, тихенечко, не клапом, крок за кроком. Ось, але дуже ефективна історія. Дуже ефективна історія у розминці. Роли, бачите, теж штука класна, але наразі трошечки заважають. Можна робити це ось таким чином, переступаючи десь по півступні, спокійно, нікуди не кваплячись і не намагаючись ставити якихось рекордів. Ви це робіть, будь ласочка, для здоров'я. Ті, хто ставлять такі рекорди, ті так знають, що їм робити. Ну, ще одна історія, яка пов'язана дуже тісно із розтяжкою, те ми вкладаємо, бачите, знову ж таки, наш легендарний вже килимочок для йоги. Зараз він нам слугує і для розминки, і для заминки, і для комплексів вправ. Багатофункціональна штука, знову ж таки, яких дуже-дуже-дуже ґрунтовно представлено у мережі магазинів «Інтерспорт Україна». Так от, ми робимо стієчку таку, ну, дві ширини плечей, та? І можемо знову ж таки абсолютно неквапом, перекочуючись, переминаючись з боку в бік, робити нахили по можливості з рівною спиною і по можливості з максимально рівними колінними суглобами. Та? Але якщо цього не вдається досягнути, ми трошечки згинаємо ноги і абсолютно спокійно намагаємося вкладати живіт на стегно, при цьому, згинаючи ноги, буде простіше, але ефективніше і травма все ж таки без печно, не травмуєтеся. Все робимо абсолютно спокійно, без порухів, не квапом і м'яко. Далі у нас історія тоді, коли ми вже на килимок сідаємо, ми можемо робити, наприклад, ось такий легесенький варіант бар'єрного кроку. Це теж нікому нічого не коштує, але дуже-дуже-дуже буде тонізувати і намагатися ця вправа вас розтягнути. Знову ж таки, робимо все абсолютно спокійно. Це я що змальовую і що показую? Я покотрою завершую власні тренування. Це не навчальний посібник у жодному разі. Це те, що я саме роблю наприкінці своїх тренувань. Якось відформатовано, бо я можу робити це так чи інак. Просто для того, аби ефект від тренувального заняття десь тут акумулювався і закріпився, в тому числі і на фізіологічному, і на енергетичному рівні. Дуже-дуже просто. Ось це називається такий
лайтовий варіант бар'єрного кроку, бо сам бар'єрний крок, він робиться от таким чином. І якщо ви людина не підготовлена, та я думаю, що вам зась повторювати це вдома. Що називається, я просто все ж таки професійний бар'єрист, який віддав цьому видові легкої атлетики половину життя. Але, бачите, роки беруть своє, і так от тиждень не потренуєшся, і все, дерево деревом. От якщо ви хочете, щоб з вами такого не було, щоб ви були гнучкішими, треба дисциплінуватися і треба не пропускати тренувань, не пропускати розминки, не пропускати заминки. Ось таким чином. Ну і ми традиційно запитуємо у вас, чи користаєтеся ви розтяжкою у своїх тренуваннях, які комплекси коротесенькі, чи може не короткі вправ ви робите. Діліться з нами, коментуйте, будь ласка. Ну і ясне діло, це буде при нагоді корисно всім абсолютно тим, хто побачить і це відео, і ваш коментар. Ну а наступне відео у свій час. Як то кажуть, слава вам!